Нагадую, що наш святковий марафон в прямому ефірі продовжується. Зараз у нас у студію прийде та, хто вміє тримати увагу телеглядачів усієї країни. Як тільки не називали її проєкт, і місійний, і соціальний, та чи могло бути інакше, адже за кермом передачі стояла професійна актриса. Трохи вашого терпіння, і ви про все дізнаєтеся. Ранок з МакКофі. День буде твоїм. Людяна, співчутлива. Так називають народну артистку України Наталію Сумську. І не тільки за її акторську гру. Вона була ведучою програми «Ключовий момент», яка об'єднувала людей і розповідала реальні історії. Ранок з МакКофі. День буде твоїм. Вітаю вас, Наталі, у студії. Вітаю ще із 15-річчям телеканалу «Інтер». Скажіть, будь ласка, чи була у вас улюблена якась тема у вашій програмі, чи якась ситуація? Чи, можливо, ви відслідкували чийсь злет? І якась щаслива хвилина відбулася на вашому тодішньому ключовому моменті. Дякую, і вас також вітаю з днем народження каналу. Але ж ми мали таку думку зробити цей дослід, очевидно, статистичний, що би становило найкраще нашої програми, аж як скінчився таймер нашого перебування. Однак у нас в серцях, безумовно, і у тисяч глядачів залишилися ті найкращі. Єдине, що віддати перевагу комусь було б якось образливо для кожного, тому що... Адже ви зробили добре дуже багатьом. Для долі різних людей ви стали якимось знаком оклику. Так, у хорошому розумінні. Так, справді. Тому що люди, коли зустрічають мене на вулиці, десь на гастролях, обов'язково підходять групами і кажуть про те, що от ми дивимося, я кажу, я навіть не наважуся сказати, що не дивимося зараз. Бо ж у людей таке уявлення, що вона йде, ця програма. Я не знаю, в який спосіб вони так... Так вони звикли до того, що вона є. Так, очевидно, їм комфортніше вважати, тому що це їхнє життя. І це мене зігрівало дуже. Просто як людину. Я робила ту справу, яка надзвичайно корисною була і є для людей. Це був, в першу чергу, і для вас досвід, я так розумію. Так, життєвий досвід. Він збагатив мене як людину, і я виймала в собі те людське, яке, можливо, не було придатним в якихось інших ситуаціях, а тут треба було повністю себе виймати. Ну, ще одна грань вашого таланту. Чи сталося так, що у вас з'явилося більше часу після ключового моменту для себе, для сім'ї, для театру, зрештою? Справді, вгадали, абсолютно. Ми зараз, коли спілкувалися з друзями, з операторами, згадували, бо тоді це був дуже щільний графік, треба було все-таки поділити на дві, але я не шкодую, це випрацювало в мені таку потужність, мобільність, я можу ще. Ну, якраз витратилися ми на хорошу виставу за цей час, це комедія, я завжди дуже люблю кумедне в житті, воно поруч, і тому з тим драматичним не варто акцентувати. Краще виявляти комедійне, а за тим трошки такого приємного суму. От у нас так і називається ця комедія «Люкс для іноземців». Це в театральній компанії. Я пропоную вам трішечки ностальгії. Чи готові ви відчути, як воно в прямому ефірі? Спробую. Давайте. Ну що ж, якщо ви не уявляєте свій ранок без чашки ароматного чаю, то наступний рецепт від Даші Малахової саме для вас. Імбірний чай сьогодні на сніданок. Смачного!